Це буде в нас одна акцентна стіна, зроблена з декоративної роботи ноутбук. Такі матеріали. Першочергово акрил-тіфінгрон глибокого проникнення 6:1, потім підкладова фарба і інбазіс фарби, тому що колір D24 є насичений кольор. Ну і сам ноутбук також затонований колір D24 є. Поверхня у нас обклеєна, починаємо ґрунтування. Ґрунтовкою у нас буде акрил-тіфінгрунт від Файдала глибокого проникнення. Наливаємо ґрунтовку і починаємо ґрунтувати стіни. Після висипання ґрунтовки наносимо підкладову фарбу, це в нас і не базі фарби, колір D24 є. Це в нас підкладова фарба. Висипання першого шару пройшло 24 години, наносимо наступний шар. Це у нас колір D24 є, він D темним, тому обов'язково перегріваємо два рази. Після повного висихання наносимо перший шар на букву.